Доброго дня, шановні пані та панове, презентую вам однокімнатну квартиру в житловому комплексі Престиж Холл, місто Вінниця, вулиця Юності 16Б. Такий гарний дворик, автостояночка, є ще автостоянка внизу, я вам її покажу. І зараз тут буде ще один будинок будуватися в таких самих тонах, він вже почав будуватися в таких самих тонах. Тобто буде приватний гарний дворик, без цих всяких солдеповських домів і так далі. І так, показую вам квартиру. Ми знаходимося з вами на 11-му поверсі, зверху ще є 12-й, він житловий. Тобто не переживайте, криші над вами немає, тобто вона є, але вже зверху над вами ще також живуть люди, тому можете бути спокійні. Такі східці, відразу. Ліфт новий, гарний тут. Ось, обслуговується вінницьким підприємством, тобто реагують швидко. На поверсі 4 квартири. Всі вже деякі заселилися, ця квартира, ці закінчують ремонт, і ті закінчують ремонт. Значить, лічильники на воду в коридорі. Заходимо в квартиру. І так, двері бачимо змінені. Двері стоять нові, не від забудовника, нові хороші двері з широким профілем, з хорошою фурнітурою. Заходимо в квартиру, попадаємо відразу в гарний коридорчик. В цій зоні, бачите, тут така гарна зона, буде розміщуватись гардеробна. Гардеробна буде яким чином? Буде шафа на цій стіні і буде шафа на цій стіні. На цій стіні дзеркало і будуть скляні двері. Також зі склом, щоб було гарно, стильно і модно. Підлога виконана у нас, бачимо, гарно. Плиточка, все як треба. Гарно буде митися. Шви затерті хорошо, шов широкий. Виглядає як ламінат, але це плитка. Значить, вхідні двері, щиток. Ліворуч від нас, ну, при вході праворуч, гардеробна буде, вона також входить в комплектацію. Щиток. Наліво у нас санвузол, прямо по курсу, кімната. Заходимо з вами в санвузол. Ось така фурнітура на дверях. Хоп. Це буде тут, ці тони будуть комбінуватися, відігруватись по всій квартирі, темні тони. Санвузол 4 квадратних метри з копійками. Є ванна. Ось така гарна лійка душова. Кран. З регулятором файним, все як треба. Ось така ванна. Далі умивальник з тумбами. Хоп. Тумби відчиняються, все добре, все гарно. Зроблено так, щоб можна було сюди складати, все ж таки використовувати зону якісно. Так, ось такий у нас змішувач. Унітаз. Зеркало. Зеркало у нас з підсвіткою. Підсвітка працює, все як треба, тобто собі робите мейкап, включаєте підсвітку, гарно працює. Далі, рушник сушилка, витяжка, тут буде підключка під пральну машину, вона буде стояти тут, і бойлер. Slim, горіння Slim, 7 років гарантії, потужність хороша, компактні розміри, все як треба, об'єм 80 літрів. Такий гарний повар горіння. В общем, туалет ми з вами подивилися. Йдемо далі, йдемо зараз з вами в кімнату. Йдемо в кімнату, запрошую в кімнату. Оп. Така велика, гарна і простора кімната. Ліжко йде в комплектації, тумбочки. Все як треба. Тумби у нас двохстворчаті. Зручні. Вимикач і розетка біля ліжка, тобто зручно користуватися. Собі хоп, вимкнули світло, вимкнули світло. Освітлення теж прикольне, стильне підібране. Так. Покажу ще раз вам. Ось така у нас люстра. Хоп. Диванчик гарний. Матрас теж входить комплектацію, Sleep & Fly компанія, також подушки дві і
одіяльце. Батарея 22-го типу на всю ширину вікна, підвіконня і вікна, до речі, хороші, шестикамерка. Вікна непогані. 6 камер вікно. Ось така кімната, простора гарна. Йдемо з вами на кухню. Виводи всі бачимо, в принципі, на відео видно, що виводи під телевізор зроблено. Точки також є. Захочете подвійні, можна буде подвійні поставити. В общем, знаєте це все. Вмикаємо світло. Нагадую, тут у нас гардеробна в цьому куту буде. Вона також входить у комплектацію. І заходимо на кухню. Зараз якраз є прекрасна можливість побачити, як кухня виглядає без меблювання. Ось так виглядає кухня. Вона простора і гарна. А зараз покажу, як вона буде виглядати. За деякий час кухню вже замовлено. Ось так буде виглядати кухня. Тобто тут ми з вами стоїмо, тут буде робоча зона. Бачимо, витяжка також вже змонтована прямо під місце, де буде. Тут у нас водичка. Так, бачимо, так. Ось така гарна кухня, поєднання чорний та білий колір. Замість фартуха буде скло. Скло з підсвіткою, буде все гарно, стильно, модно, молодежно. Орієнтовно за 1,5-2 тижні буде готово. Так, кухня вам показав, як то все виглядає. Далі електрокотел Тенко. Ось. Опалення, також батарея 22-го типу. Вікно таке ж саме, в принципі. І покажу вам формати кухні. Яка кухня велика. Така гарна простора кухня. Виводи під телевізори також зроблено, під інтернет в тому числі. Є додаткові точки, гарно стає тут. Можна поставити диван взагалі, тому що ми бачимо, яка тут велика площа. Можна поставити диван, можна поставити стіл, можна поставити кухонний куток. Хто як, кому це краще подобається. Квартира 43 метри квадратних. Стартують продажі, ціна в описі. Бажаю всім гарного дня. До речі, подивіться, яке прикольне рішення з люстрою. Ось. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення. І купуйте перевірене житло. В описі номер телефона, чекатиму на дзвінок. Доброго дня ще раз, пані та панове. Презентую вам Prestige Hall. Житловий комплекс Prestige Hall. Це місто Вінниця, вулиця Юності 16Б. Там наверху на 11-му поверсі з 12-ти продається однокімнатна квартира з ремонтом. 43 квадратних метри, вартість 60 тисяч. Такі гарні під'їзди. Ось. Створено ОСББ, вже ОСББ працює. Є своя, свій невеличкий дитячий майданчик, засаджено туйками. Такі гарні лавочки стоять. Декілька атракціончиків для дітей. Пісочниця, не знаю, як українську мову правильно сказати. По центру гарна ялинка буде прикрашатися на Новий рік і на Різдво. І ось такі гарні гірочки. Також є паркомісця. Зараз вам покажу. Тут іде будова, буде такий самий будинок, як ось цей. Тут буде такий самий будинок, тобто буде приватний такий дворик, не буде видно ніякої радянщини, тому що вона трошки поруч тут є, тому її не буде видно, бо тут буде гарний будинок такий самий, і буде у вас приватна територія закрита з усіх сторін. Далі показую, є за будинком парковка і перед будинком парковка. І буде ще одна парковка з другої сторони того дому, який зараз будується. Зараз я обходжу, щоб показати вам паркомісця. Заїзд тільки по шлангбауму, тільки для мешканців. З однієї сторони шлангбаум стоїть. Зараз покажу вам далі також, як це все виглядає. Бачимо, скільки паркомісць. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тут виходить 12 штук, по суті. Це з однієї сторони тільки. З цієї сторони так будинок виглядає. Зараз показую вам. Зразу покажу все, що є. Щоб ви бачили своїми очима, як то кажуть. Тут також ця частина паркомісця, бачимо. Зараз обід, посадити не можемо, але
наразі все вільне. І тут, до речі, на 20% більше, мені здається, паркомісць. Треба буде ще раз передивитися, ніж квартир. Тут паркомісця, тут два паркомісця. І зараз показую, ще більша парковка є на передньому дворі. І така ж буде парковка на тому місці, де будується будинок. Ось ми з вами обійшли. Кругом, нагадую, там на 11-му поверсі з 12 продається однокімнатна квартира з ремонтом. Ось є пандуси, все обладнано як треба для людей. Мінімальний такий геодизайнінг, проїзд. І тут у нас парковка, заїзд лише по шлангбауму, як бачимо. ЖК Престиж Хол, місто Вінниця, Юності, 16Б. Заїзд по паркану як і на територію, так і на територію самої парковки. Тут закрита парковка, також лише для мешканців Престиж Холу. Ось так це все виглядає гарно. Бажаю всім гарного дня. І перевіряйте, і купляйте перевірне житло. А як треба перевірити, запрошуйте мене.